Ситуацію на Авдіївському напрямку на тепер розкаже Дмитро Лиховій, речник УСУ в Таврія. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні! Доброго здоров'я, героям слава! Перш за все, чи можна вже казати про завершення виводу наших військ з Авдіївки? Так, це завершення відбулося, воно відбулося ще вчора. І другим тоді питанням, раніше командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський повідомляв про те, що під час відходу підрозділів частина наших військових потрапили у полон. Що вам відомо про них, де вони, в якому стані? У мене немає нової інформації з цього приводу. Ми говоримо і підтверджуємо, що деяка кількість українських військовослужбовців, які виконували бойові завдання в Авдіївці, опинилися в полоні. Ця кількість ще може зменшитися, коли, ймовірно, частина з них вийде до своїх підрозділів після, ну, власне, в процесі цього виходу, який відбувався в складних умовах, може бути і так. При цьому потрібна копітка верифікація всіх, хто вийшов, але ще не приєднався до своїх, всіх, хто, можливо, не зміг вийти, тому що, ну, це процес, який займає певний час. І, ну, я просив би утриматися від спекуляцій з цього приводу, тому що, ну, ця кількість не така, щоб говорити про, ну, якісь великі масштаби цього явища. Тим не менш, я не можу вас не спитати про то відео, яке з позиції «Зеніт» поширять вже російські пропагандистські ЗМІ. І на деяких з цих кадрів українські батьки, родичі впізнають своїх. Це наші українські військовослужбовці. На цьому відео видно, як росіяни розстріляли 6 полонених українських воїнів на позиції «Музей». І на «Зеніті». Це поблизу Авдіївки. Як так сталося, що вони лишилися на цих позиціях? Про «Зеніт» ми комунікували цей випадок, про те, що це оточення невеликої групи чи блокування невеликої групи сталося. Як це відбулося, це питання окремих розслідувань. Щодо того, власне, що призвело до їхньої загибелі, то маю сказати, що Збройні Сили України перевіряють обставини загибелі групи українських полонених військовослужбовців у процесі виходу з позиції «Зеніт» на південній околиці Авдіївки. Ця перевірка також має ідентифікувати загиблих військовослужбовців, зображення яких поширюють на російських пропагандистських ресурсах. Ну і ще раз нагадаю, що командування повідомляло, що деяка кількість українських воїнів потрапила в полон під час виходу з Авдіївки. Але зазначу ще додатково, що знову ж таки, одна справа – осінь розслідування за фотографіями, за відео. Інша справа – це розслідування, з'ясування на рівні, починаючи з підрозділу, і на інших рівнях, які мають дати точні відповіді на це запитання, вони не можуть бути швидкими. І якщо ми пригадаємо відомий випадок із героєм України Олександром Мацієвським, який був розстріляний під час оборони на Бахмутському напрямку, то згадайте, що поспішні спроби назвати особу загиблого, ну, призвели до плутанини і до того, що зрештою виявилося, що це інша людина, ніж та, про яку говорили на початку. Тому тут відповідь очевидна, що потрібно копітке розслідування, яке відповість на всі запитання. І тоді, підсумовуючи операцію по виведенню військ, от які сили противника ці 4 місяці були задіяні? Яким було співвідношення сил і озброєння? Це була тривала операція, яка, ну, фактично продовжувалася
майже 10 років, бо ми пам'ятаємо, що Авдіївка весь цей час була на фронтирі оборони України від руського міра, від російських окупантів, які прийшли до нас з війною в 2014 році. Активна фаза Авдіївської оборонної операції почалася в жовтні 2023 року. За цей час оборонці Авдіївки виконали свою місію, вони перемололи величезну кількість російських військ. За тими даними, які сьогодні були поширені в каналі командувач Тарнавський від імені командувача оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександра Тарнавського, за цей час на Авдіївському напрямку було загальні втрати росіян. Це виведені з ладу всі втрати об'єднані в цій цифрі. Становлять 47 186 осіб. Це було так підраховано. Якщо російські пропагандисти кажуть, що приблизно така чисельність була в усього російського угруповання, то на це легко парирувати, що це був вузький проміжок на лінії фронту, на якому росіяни йшли буквально по своїх трупах, постійно посилювали свої підрозділи, вводили в дію нові резерви, і приблизно от така цифра – це те, що в конкретний один момент часу російські сили, які брали участь в наступальних діях. А ця вся операція тривала більше 4 місяців, і протягом цього часу були задіяні дуже велика кількість різних російських підрозділів. Ми ще маємо намір зробити такий перелік, і це будуть не один десяток, і, мабуть, навіть не два десятки великих російських з'єднань, які були задіяні в цьому штурмі, який був політично спровокований Путіним в його, тільки йому зрозумілих, інтересах. І можна буде тоді дізнатися, які саме підрозділи були зупинені, сковані, виснажені і значною мірою знищені, виведені з ладу на Авдіївському напрямку. І на даний момент тоді, якщо враховувати, яке угруповання вони тоді сформували і який був натиск шалений, чи вони зупинилися, чи вони продовжують наступати, і які їхні подальші цілі можна прогнозувати? Є обережні підстави вважати, що ситуація саме на Авдіївському напрямку певною мірою стабілізована, тому що зрозуміло, що з такими втратами противник просто мусить зупинитися, перевести подих і зализати рани. І про це свідчить, наприклад, той факт, що за сьогоднішній день до 18-ї години на Авдіївському напрямку наші захисники відбили 3 атаки ворога. Порівняно з попередніми днями це невелика кількість, хоча для інших напрямків це вважається напруженим, але для Авдіївського це можна говорити про певну відносну стабілізацію. Так, тривають авіаудари, і вони протягом цього дня були вчинені росіянами в районах населених пунктів Желанне, Орлівка, Семенівка. Тривають артилерійські та мінометні обстріли, яких зазнали близько 20 прифронтових населених пунктів. Але саме на Авдіївському напрямку, конкретно в сьогоднішній день, дещо спокійніше, ніж на інших відрізках в операційній зоні оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія. Це ви маєте на увазі, напевно, про запорізький напрямок. Чи можете підтвердити просування росіян саме там, як про то свідчать дані Deep State? Наразі в мене є підтверджена інформація за попередню добу. Ворог не мав успіху в своїх наступальних діях, які він вів там досить активно, і втрат позицій з нашого боку не було допущено. Але в нас є ще один відрізок, це Мар'їнський, і він привертає теж підвищену увагу. Протягом цього дня ворог на цьому напрямку 12 разів намагався безрезультатно прорвати оборону наших військ.
Пане Дмитре, я дякую за ваш час, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися і повідомити про оперативну ситуацію. Це був Дмитро Лиховій, речник ОСУ в Таврія.